Поєдинок розпочався з масованих атак нашої команди. Що це було? Домашня заготовка від Грозного чи то просто збіг обставин? Але факт залишається фактом. Уже на третій хвилині Балашов повинен був відкрити рахунок у грі. У тому епізоді слідувала подача Трухіна з флангу, скидка головою Леталека і наче вже обіграний кіпер суперника тим же Балашовим. Але замість того, щоб акуратно закотити м'яч практично у порожні ворота, Віталій пробив на силу і не точно. До речі, про агресивний дебют говорили. Здається, це все-таки домашній подарунок супернику від нашого тренерського штабу. Швидко ужгородці забили і в Сімферополі. Плюс спостерігався цікавий момент. Трухін з Балашовим помінялись флангами задля ефекту несподіваності для опонента. Насправді, в тому епізоді повинно було бути все навпаки. Трухін то подавав зліва, а Балашов опинився на позиції Дмитра. Тривала така рокіровка недовго. Максимум хвилин з 10. Утім, як і наша агресивність у тандемі з ігровою перевагою. Металург поступово оговтався і гості повели в рахунку. Не скажеш, що гол вийшов з нічого. Тут доречно згадати про нашу оборону, яка протягом усього матчу не відзначалась надійністю. Хіба що за винятком Люльки, який зліва не тільки підключався до атак, а й закривав усе, що можна було закрити. Тріо Рніч, Дандя, Лисицький могли б зіграти і надійніше. У моменті з голом у наші ворота Рніч програв забіг Матяжу, котрий відпасував на Шевчука. І Андрій в красивому стилі п'ятою переправив м'яч повз Щурілова. Де були два центральні захисники – питання риторичне. Другий тайм вийшов ще менш видовищним. До речі, знову ж Говерла розпочала агресивно. Бився Трішович, правда, вистачило його хвилин на 15. Бився Лисенко, але Талек взагалі був кращим гравцем на полі у складі нашої команди. І саме француз на 55-й хвилині своєю настирністю заробив пенальті. Суперник зіграв рукою у власному карному майданчику, сам же його реалізувавши. У підсумку Говерла-Металург 1-1.